Як бачите, любі друзі, ми картопельку вже начистили. Ось, картопелька вже начищена. Зараз буду різати. Так. Справляюся, як бачите, одною рукою. Хоч і тяжко, але раз. Так, обрізаємо те, що не потрібне. І далі продовжуємо. Так що, любі друзі, так. Так, остання картопелька на борщ наш. Так, беру буряк, чищу. Хоч він вже такий в'ялий, але на борщ якраз. Так.